Собака чи парковка? У столиці на території житлового комплексу сталася стрілянина. Мешканці ЖК, які із балконів фільмували усе, повідомили, що чоловіки посварилися через собаку. Спочатку стосунки з'ясовували навкулачки, а потім один дістав травматичний пістолет і почав стріляти. Поліція, що прибула на місце події, з'ясувала, що конфлікт стався не через пса, а через припарковане авто. Питання, хто і де має ставити машину, переросло у стрілянину. Ну і зрештою, одного із чоловіків з пораненням госпіталізували, а іншого затримали. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».